Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Сьогодні, 19 січня, в Миколаєві відзначили свято Водохреща. На березі річки Інгул представники українських етнічних клубів та організацій влаштували українське обрядове дійство. У виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтва презентували книгу «Спас. Роздуми на порозі тонкого світу». Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У морозну воду із молитвами. На нижній набережні миколаївці долучились до хрещенського пірнання в ополонку. З 9-ї години ранку миколаївські рятувальники готують ополонку до пірнання, обточують крижані краї та перевіряють надійність конструкції. Люди починають сходитись о 10-й. Серед охочих пірнути у крижану воду 20-річна Юлія Тарабанова. Для дівчини це вперше. Закалялись трохи, обливались холодною водою. Це свято, це традиція. Вважаю, що кожна людина повинна нирнути у прорубь. Євген Запопадний на водохрещу буде пірнати всьоме. Я якби роблю це постійно, ну а сьогодні... Я якби роблю це постійно, а сьогодні 100% потрібно. Підготувати у першу чергу свідомість, тобто зрозуміти, що це не холодно. Не налаштовувати організм, щоб не сковувався. Ну, думати про щось, так би мовити, приємне, про щось своє. Тобто я це просто роблю, просто роздягся, просто зайшов, а там подивився навкруги і починаю любити те, що відбувається. Роздягся, просто зайшов, там посмотрел вокруг, ну, якби починаю любити, ну, то, що відбувається. Після того, як ополонку обладнали, люди почали пірнати. Ощущення супер. Відчуття супер. Як заново народився. Це здоров'я. Усіх закликаю до цього. Все чудово, все супер. І навіть не холодно, повірте. Усього, за оцінкою правоохоронців, до заходу долучилось понад півтисячі містян. За порядком під час водохреща слідкували поліцейські та нацгвардійці. Особовий склад стояв учіплені, так само задійствувалися у нас кінологічні групи. І крім того, був задіяний озброєний підрозділ, який у разі виникнення нештатної ситуації міг під'їхати і вчасно зреагувати на ту чи іншу подію. Активно спостерігали за людьми, які прибули на водохреща, тому ніяких надзвичайних подій та казусів, нічого такого не сталося, слава Богу. Всі живі-здорові, захід пройшов, навіть наші нацгвардійці, хто бажав покупатися в Інгулі, от, охреститися водою священою, так само 23 чоловіка пірнули в луночку. Також протягом сьогоднішньої доби на місцях масового занурення чергують рятувальники. Під час святкування хрещення Господнього в місті Миколаєві та області було організовано чергування співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуаціях в місцях з масовим купанням людей. Створено всього 41 пост, залучено 105 чоловік особового складу та 21 одиниця техніки від ДСНС. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Освячення вод Південного Бугу, українські пісні та гарячий куліш. Миколаївські козаки запросили містян на свято козацьких грай на водохрещі, яке відбулося на алеї козацької слави у парку Перемоги. Річний Олександр Волощук занурюється на водохреща третій рік поспіль. Вважає, що освячена вода має цілющі властивості. Гарненька, чудова вода, водичка, дуже корисна, потрібно це робити. Я так вважаю, третій рік це роблю, не шкодую, не хворію, все добре. Водичка в цей день освячена і свята, да, і оздоровча, да. І в цей день же ж хрестили до Ісуса Христа. І того за таким звичаєм і ми це робимо. Ополонку зробили поблизу берега. Глибина 1 метр. Для бажаючих пірнути облаштували спеціальний намет.
Палатка зробили для того, щоб люди могли передягнутися, щоб могли зігрітися, якщо комусь там дуже припекло, стало дуже холодно. Тобто і також вогнище, яке має зігрівати людей, які сюди прийшли після купання. 34-річна Анна Прядко пірнала в четверте. Каже, готувалася до занурення морально. Нужно решиться на это. Потрібно зважитися на це, не відтягувати. Відразу раз і занурився. Відразу, звичайно, дихання переповнює. Відчуття чудові. Здоровим людям раджу. Пірнали і діти. 11-річний Андрій Юзюк занурювався вперше. Я хотів пірнути у воду, похреститися. Це ж таки свято. Вода холодна, повинно було, було трохи важко дихати, трохи пірнув три рази, нормально було. Поблизу парку козаки облаштували майданчик для демонстрації бойової козацької культури та народних ігор. Мені подобається стрільба з луку, тому що розбивається моторика та увага. Я потрапив у ціль один раз дуже близько. Гостей заходу безкоштовно пригощали козацьким кулішем. Роздали 100 порцій. Раз мілі за хвилину. От. Таку смакоту тільки у козаків, тільки з душею. Все те ж, що як завжди, але з душею буде куліш. Тоді вам куліш. А та каша є каша. Свято Водохреща миколаївські козаки влаштовують 15 років поспіль. Ідея – це об'єднання наше. Ми живемо в такій різнорідній країні, де дуже багато культур, дуже багато людей. Але біля навколо козацтва може Україна об'єднатися, розумієте? Тобто це дуже гарно всіми сприймається. І люди приходять, цікавляться своєю історією, своїми традиціями, своїми звичаями. От ми як можемо передаємо їх, популяризуємо. Студенти Української академії лідерства виконали для гостей заходу колядки та українські народні пісні. Ну, ми заспіваємо, поклінімо, віддаймо. Голосніше йому співаємо, поклінімо, віддаймо. Подарунка, нова світлонька. Славен єси наш милий Боже на небеси. Нова світлонька, новий старий. Славен єси наш милий Боже на небеси. Ой, та тут все було гарно, і хлопці бігали, і казачки з цими шляпочками. Ой, це вже дуже гарно, і каша була, і чай був, і пірнали, і стріляли, і бухкалися, що тільки вони не робили, оці хлопці. Я дуже рада. Усього на свято прийшли 500 миколаївців та гостей міста. Захід тривав 3 години. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Уже надвечір на узбережжі Інгулу представники етнічних клубів та громадських організацій продемонстрували миколаївцям стародавнє слов'янське дійство – водосвяття. Дідух, різдвяний павук та обрядовий колодязь – учасники народного дійства готуються до виступу. Криниця – це символ води. Зазвичай біля доріг стояла криниця з лелекою в країні, і в нашій Україні, і в кожен, хто йшов, міг напитися з цієї криниці. За цією криницею обов'язково доглядали, дивились, щоб вода була чиста, чистили її зазвичай. Серед головних героїв дійства – богиня Лада, Килина та Радомир. І сьогодні свята водиця, вода, яка може створити красу. Наша водиця зараз отримує освячення зіркою небесною, отримала освячення вогнем та отримує освячення святою Калиною. Дуже подобається, тому що є куди прийти, подивитися на обряди, звичаї, більше цікавого дізнатися.
тому що це дуже важливий праздник для нашого народу. Це важливо, по-перше, для того, щоб люди відчували себе на цій землі, що це їх земля, що це їх вода, що мають вони доглядати за цим всім, бо це їх земля, вона має бути чистою. І, звичайно, такі обряди, вони і в старовину, і зараз вони йшли для того, щоб люди відчували себе з природою одним цілим. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Спас роздуми на порозі тонкого світу. Книжку з такою назвою презентували сьогодні у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтва. Автор Анатолій Скульський помер в листопаді 2016 року. Книгу представили друзі, учні та донька дослідника. Організатори приурочили презентацію нового видання до дня народження автора. Його день народження був 15 січня. І якщо він був з нами зараз, то йому виповнилось би від 81 рік. Ця книжка вийшла на українській мові. Він дуже хотів, щоб вона вийшла на українській мові, тому що він був патріотом України. Ця книга про українську психодуховну культуру, яка називається «Спас», не дуже, на жаль, відома широкому загалу на сьогодні. Більше знають про таку бойову частину цього мистецтва характерників, «Спаси характерники». Такі слова чули. А от саме «Спас» у розумінні такому більш науковому, більш філософському, це широкому загалу українців ще невідомо. Йдеться про розкриття прихованих і малодосліджених можливостей людини для вивчення навколишнього світу, лікування, самовдосконалення. Світ тобі і світ навколо – це єдине, ціле коло. Ти свідомий, ти космічний, тому вічний. Це як новий духовний договір з навколишнім світом самого тебе. Ти міняєшся, ти становишся кращий. До поганих людей спас не йде. До поганих людей йде чорна магія. А спас іде це можна сказати, що це біла магія. Спас мене зацікавив тоді, коли я зустрівся з сьогоднішнім найкращим учнем, знаменитого вчителя Анатолія Скульського. З ним я познайомився як в сфері спорту, але коли він долучив мене до цієї справи, я просто був вражений, що така, що я по історії знав, що був спас козацький, але що мав таку наукову підґрунтя, що це була дуже серйозна справа, така психодуховна культура українського народу. Так глибоко я не знав. Як каже голова редакційної ради видання Іван Бор-Литвиненко, книжка є своєрідним введенням до спасу. В ній викладені основні напрямки, кожен з яких заслуговує ретельного вивчення і деталізації. Під час презентації прихильники спасу прокоментували питання, як могли поєднуватися у свідомості наших пращурів християнство та езотеричне вчення – спас, котре вони самі називають білою магією. От у католицизмі були ордени, які захищали католицизм. Єзуїти, бенедикти і так далі. А ви думаєте, в нас не було? В нас були спасисти, але вони виховувалися в монастирях. От як в монастирі давали там професії – коваль, там, столяр. І паралельно були, де вчили містичних наук. От з цих, шкіл, крім того, що були сімейні традиції, передавалися з роду в рід, ще з монастирів виходили спасисти. Так ці взагалі несли охоронну функцію. Допомогла видати книжку комерційна компанія з Дніпра. Наклад 500 примірників. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тепловики приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» завершили роботу на перехресті вулиць Погранична та Громадянська. Також робітники виконали зворотню засипку на перетині вулиці Погранична та провулку Корабелів. Про це повідомила прес-служба ТЕЦ на сторінці підприємства у Фейсбук. Нагадаємо, ремонтні роботи розпочалися 14 січня на двох ділянках теплотраси на Пограничній, де виявили пориви. Тут проводилися аварійно-відновлювальні роботи з усунення дефекту. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!